Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Риболов Англер. Друзі, всім привіт! Мене звати Женя Панасюк, і я знаходжуся в Італії. Це столиця світової моди, місто Мілан. Отже, друзі, я прибув до міста Мілан, після чого я вирушив на ЖД-вокзал. Сьогоднішня мета у мене – відвідати дуже красиві і дуже відомі міста, котрі розташовані на березі славнозвісного озера Комо. Я вирушаю на озеро Комо. Для перекусу купив 2 шматочки піци і пару напоїв. Усе це обійшлося мені усього лише в гривень 600, тобто 20 євро. Але піца тут, звісно, просто чарівна. На всі 600 гривень. Від станції Мілано Централе вам слід вирушати електричкою до станції Варена Есімо. Дорога у вас займе трохи більше, ніж годину. Доїхав я до Верени, усе найголовніше у мене з собою. Такий от маленький набір, тут мій спінінг, трохи снастей. І будемо зараз показувати вам неймовірну шикарну природу цього маленького містечка. Я просто з поїзду надивився я на таких емоціях, я просто швидше хочу туди дістатися і показати вам, і навіть ніхто мені не заважає записувати відео. Це так як завжди, бачите? Мова піде про дивовижне місто Верена, котре розташоване на східному березі острова Комо. По такій от маленькій блакитній доріжці я зараз спускаюся донизу. Там мене вже за ідею чекати човен. Так, секундочку. Так, до води, сюди направо, напевно, сюди направо. Загалом мені потрібен човен, котрий мене доставить до більш туристичного місця, де, я надіюся, є якийсь пляж. І, можливо, там я і відпочину, і трохи половлю риби. Ось феріборд сюди. Підглядаю за чужі паркани. Зліва така маленька, якийсь маленький канал, я так розумію, це вода стікає з гір і потрапляє до цього от озера, у котрем мені вже просто не терпиться закинути спінінг і половити. Озеро Комо і місто Варена приваблюють своєю красою величезну кількість туристів зі всього світу. Саме Варена – найприголомлювіші пейзажі одної з найпопулярніших озер в Італії. Спорядження. Я тільки приїхав, розпакуюся, в першу чергу зберу спінінг, тому що дуже красивих місць багато, все це треба попутно знімати, тому що я пройду це і потім повертатися я навряд чи буду. Взяв із собою лайтовий спінінг, як завжди, до 14 грамів. Тревел-версія, він влазити мені в будь-яку сумку, ніяких проблем під час пересування нема. Котушка 2500.
І ось такий от маленький набір гаманець, у якому лежать у мене волкери, воблери, маленькі кренки, мушки, трохи силікону та вертушки-коливалки. Тобто найосновніший такий туристичний варіант, найбільш робочого. Беру це до кишені, збираю спінінг і уперед цим красивими набережними у пошуках невідомої для мене ще риби. Ну що, уперед, в бій. У першу чергу, оскільки я ще не знаю, яка тут риба, я почну або з дрібного мікроджигу, якщо глибина тут з перепадом, сплеск риби, це добре. Але швидше за все я почну ловити з маленької коливалки і з підсадкою якогось дрібного черв'ячка. Зазвичай у рокфішингу це найосновніша розвідувальна приманка, вона буде йти досить далеко і буде за рахунок коливалки відтрилити, а черв'ячок буде провокувати. Якщо реакції ніякої не буде, потім вже почнемо по камінню стукати мікроджигом. Загалом виглядає це наступним чином. Ось така от маленька блешня, що коливається, на ній підсадка черв'ячка. І будемо зараз ловити у товщі води. Це озеро сформувалося тут у місцях розколу колишнього льодовика ще до історичних часів. Також озеро Комо завжди мало велике значення у якості каналу зв'язку між північним регіоном та долиною річки По. Поки що реакції не бачу. Пішли далі. Так, глибина тут досить велика, сенсу ловити поки що у верхніх шарах нема, спробую зна. Ставлю собі 4 грами, твістер на двійнику такий по хардкору. Ой-ой-ой, тут риба проплила чорна велика, йо-майо. Ну, швиденько вимотаємо, раптом зреагує. Оце ковбаса попливла кілограми на 2. Не знаю, чи видно вам, капець. А ну... Така ковбаска велика. Не знаю, що це було. Будь-яка чорна риба, велика, пузата така, схожа на якогось нашого товстолоба, але зовсім чорна. Зрозуміло, що вона плаває, не планує харчуватися, вона просто вийшла, напевно, на мілячок погрітися. Але чим чорт не жартує, я спробував. Я вирішив змінити свою снасть. Поставити такого от поплапопера у якості вантажика замість якогось типу бомбарди гачок і шматок хліба. А раптом клюне. Ну, привіт. Цікавиться моїм шматочком хліба. Ну, давай. Гам. Зроби гам. Є! Це було клювання, ви бачили? Блін, треба було віддати, нехай з'їсть. Це витрачено, це просто витрачено. Але цікаво, у мене вже з'являється азарт. Капець. Багато, по-моєму, разів я сказав капець, але можу ще раз сказати капець. Пішов я за хлібом. Зараз ми його дотиснемо. Отже, друзі, я не втрачаю надії спіймати. Узяв свій свіжий хліб, узяв попла-попер, від нього зробив повідок, але уже замість маленького гачка я поставив сюди трійничок такий дрібний, тому що треба вже напевно. Було пару клювань, і всі вони зацікаються. Я думаю, що справа у розмірі гачка. Тому будемо йти ва-банк. Це третє за величиною озеро в Італії та одне із найглибших в Європі. На озері розвиване рибальство, розведення форелі, сига, коропу, а також судноплавство і туризм.
Загалом, як завжди, закон підлості завжди поряд зі мною. То вона почала реагувати на кожен шматок хліба, і у мене заплутався шнур. Потім я кинув, вирішив поганяти міну воблер, на нього різка подача, фрикціон задзвенів, риба не зацеклася і зійшла. Наступний закид, воблер відстрілюється і падає у воду. Не знаю, яким дивом хвиля мені його повернула, я дістав, щоб хоча б трохи тішить. Доки я зв'язався, випала коробка з моїм вольфрамом, все розсипалося, я почав збирати півгодини. Захоплююча подорож вам забезпечена. Прогулятися вузькими вуличками, помилуватися різнокольоровими маленькими будиночками, зазирнути до місцевих магазинів, а також насолодитися справжньою італійською кухнею в ресторанах з приголомшливим краєвидом. Саме місто Варена визнане туристами як справжня перлина озера Комо. У 10 хвилинах ходу від станції знаходиться причал туристичних кораблів, за допомогою якого ви можете потрапити у найближчі, не менш барвисті містечка Беладжо та Менаджо. Третє за величиною озеро Італії має унікальну форму перевірнутої літери У. Його вік просто вражає, адже воно є ровесником льодовикового періоду. Озеро також відоме під назвою Ларіо і розкинулося на площі у 146 кілометрів квадратних. Його максимальна довжина 46 кілометрів, а глибина 414 метрів. Вау! Проте озеро Комо з початку 19 століття неочікувано набуває слави місця, де розвивається так звана культура віл. З чим, відповідно, пов'язаний бум елітного туризму, котрий продовжується і до цього часу. Погнали! Ну і повертаємось знову до риболовлі. Це перша моя міланська риба, ось таке от смугастий домашній окунь. Єдине, чим він відрізняється, він більш продовгуватою формою. Я дуже, звісно, не хотів би сьогодні відео акцентувати на ловлі такого ж окуня, що є і в нас удома, але тим не менше це міланська риба, а без риби наша передача була б не риболовною. Так що покидаємо, зараз подивимось, може більше якийсь екземпляр ще клюне. Плаває якийсь сазан чи головень, я не розумію, але йому зовсім плювати на мою приманку. Я спершу ловив його, але він зовсім пасивний. Будемо пробувати ловити і на дні, і у товщі води. Найосновніші такі приманки. Я прийняв рішення перейти на класичний мікроджиг і спробувати спіймати окуня. Ставлю на 2 грамах вольфрам, двійник і твістер фіолетового кольору, вірніше ультрафіолет. Коротше, дрібного коня ось такого от дуже багато. Зараз будемо його ковбасити. Пливи, братан. Ох, зв'язали мені приманку. Стоїть він прямо під берегом, під моїми ногами. Так що з проводкою нічого нового. Майже, можна сказати, прямовисно ловити. Ось я кинув, стану пару кроків назад. Усе дуже просто і швидко. Я не знаю, я хотів половити цю кефаль чи головеня і хотів підписати відео ловля міланської кефалі на піцу, але відчуваю, буду я підписувати ловля типового окуня в Мілані. Брик. Вибач, але я не спеціально, він сам впав. Оп-оп-оп. Та йо-моє. Пруткий. Ой-ой-ой. Ну, ми подивимось туди в тінь.
Ах. Normally, before I take it big, but not today. Так, тут можна було б якийсь мікрофест провести, познімати цього матросика. Дуже багато окуня тут, але вони підняли мені настрій, тому що я насправді трохи засмутився, тому що я бігав, я так і не зрозумів, чи то кефаль, чи то головень, чорна риба з великою головою. Бігає цілий день за нею, якось так от у мене сьогодні карма не в гарний бік налаштована. Усе було проти мене однозначно. То зриви, то вузли, то втрата приманки, то холості клювання, то неактивна риба. Загалом я дуже засмутився насправді, тому що краєвиди красиві. Тут хотілося показати вам риболовлю, а показувати краєвиди без риболовлі це не мій формат, скажімо так. Я дуже радий навіть отаким от клюванням жадібного, дрібного, домашнього окуня, але при цьому він у Мілані, в Італії. Оп, іди сюди. Ні, мікруха – це наша тема. Це легко, це швидко. Подивіться, який чорний оцей. Зовсім десь я його з нірки дістав, походу зовсім чорний. Я тут півдня сьогодні ловлю. Ай, зараза. Дрібний паразит. Ми йди сюди. Трохи далі від берега такі є екземпляри, вже трохи більш приємніші. Зараз я спробую збільшити і кинути туди десь на глибину. Такий от красень, усе. Як зазвичай, 2 грами вольфрам, двійник і твістер ультрафіолетового кольору. Отже, друзі, з міста Верена ми перебралися на теж дуже відоме місто Кома, тому що риболовля на Верені у нас щось не склалася, зовсім витрачати час і настрій не хотілося б на це, а тема риболовлі не зовсім розкрита, тому спробуємо трохи половити рибку тут. Дуже красиві вулиці, так, тут архітектура просто краса. Тричі Комо. Провінція, місто та озеро з однією тією ж назвою, а це дуже рідкісний випадок в Італії. І ще один дуже приємний факт. Те, що сьогодні 14 липня, і це День рибалки в Україні. А я святкую свій День рибалки в таких от красивих краєвидах в Італії, у місті Комо. І теж буде сьогодні риболовля для мене нова. Подивимося, що ми спіймаємо. А я вас вітаю з цим нашим професійним святом і бажаю вам великих трофеїв і масу гарних вражень від ваших риболовль. Ось так гуляєш. Привіт, Україно! Привіт, Україна! Місто Комо однозначно одне з найпрекрасніших міст Італії, яке зачаровує своїми пейзажами туристів і мандрівників, що прибувають сюди з усього світу, щоб побачити захоплюючу дух панораму озера Комо. Таким чином стає ледь не обов'язковою точкою в програмі відвідування Італії. Друзі, обов'язково вирушайте у подорож озером на човні. Тільки таким чином ви зможете відкрити усю красу цього озера. А також ви побачите чарівні села, котрі оточують древні історичні поселення. І обов'язково я раджу вам, особисто від себе, побувати в одному із таких селищ під назвою Чорнобіо, куди я, власне, і вирушив. А й загалом я у Чорнобилі. Я в Чорнобилі, чи то якось Чорнобіо.
Щоб ви розуміли, я зараз знаходжуся в Чорнобилі. Чернобыль. Після кого ми переїхали сюди, тому що там ще більше туристів і ще менше місць для риболовлі. І було прийнято рішення змінити місце локації. Але у цьому місті, котре називається Чорнобиль, їх іще менше. Це туристичні місця, де багато кафешок, ресторанів, красивий берег. Так, тут багато паркувань для човнів, де не всюди можна риболовити. І тому ситуація ось так, час уже ближче до вечора. А нам ще з цього острова треба потрапити на Комо, з Комо потрапити в Мілан. Це дуже довгий шлях і ще попереду. Я думаю, у кожного з вас ставалося так, що риболовля не склалася. Нібито і погодні умови шикарні, і снасті підготував, і приманки теж, вода читабельна, умови гарні. Але риби нема. Так буває і у мене, рідко, але буває теж. В іншому випадку у нас би, напевно, не було б такого азарту, як до цього виду відпочинку, до цього спорту нашої риболовлі. Буває, що риба не ловиться. На жаль, сьогодні такий день настав і у мене. Але тим не менш, я дуже добре відпочив, тут місця просто незабутні. Я насолоджувався кожною секундою. Просто неймовірні люди, дуже красива атмосфера. Краєвиди, гори, природа – це усе залишається в моїй пам'яті надовго. Подорожувати у будь-якому випадку добре, навіть якщо риболовля не склалася. А зараз на мене ще чекає шлях до Мілану, і я надіюся, що риболовля на вулицях Мілану покаже кращі результати. Я відзніму, можливо, в плані риби цікавіший матеріал. Я бачив якусь чорну рибу. Так, більшу таку. Але я не знаю, що саме це за риба. Може, головень, якщо ви знаєте таку рибу. Головень. Chop. Але я точно не впевнений. А ты ловишь на ужин? А она потом ее приготовит? Так, вона потім готує. Я повернувся знову до Мілану, де і продовжу вивчати Італію і свої пошуки можливої риболовлі. Мілан – це сучасний мегаполіс, котрий вважається діловим та фінансовим центром країни. Китайці зі мною спілкуються, лізуть до камери. А загалом хотів сказати, дуже крута погода, насправді. Мене попереджували, що дуже спекотно, дуже задушливо, але мені пощастило, тому що от буквально сьогодні і вчора стало свіжо, злегка прохолодно, тому гуляти вулицями Мілану якраз ідеально, друзі. Люди з Італії, вони дуже привітні, усі вітаються, ніби у якомусь маленькому селі. Загалом дуже приємна атмосфера крута, будемо гуляти далі, покажемо вам трохи міста, ну і обов'язково половимо рибку. Мілан – столиця моди і бізнесу. Найбільш стильне, дороге і багате місто Італії, яке конкурує на рівні з Парижем або Лондоном, але незважаючи на всю свою серйозність, Мілан – це все ж весела та емоційна Італія. Хоч у цих каналах дуже багато рослинності, вода досить чиста та проточна. І ось у таких от вікнах трави іноді простежується досить великого розміру головень, котрого я, в принципі, буду намагатися спіймати.
Район Навілліо. Атмосферне місце в районі одноіменного каналу з численними ресторанами та клубами. Саме на цих каналах і буду пробувати свою риболовлю. Ось він, цей частина каналу, де спокійна вода, де я бачив головеня. Подивіться тепер от сюди. Ну, я не думаю, що тут якась риба може затриматись. Дуже сильний потік. Цікаве місце однозначно треба залишатися тут і пробувати ловити рибу. Отже, друзі, переді мною шлюз, котрим спливаються і переправляються човни. У ньому я побачив канального сомика і зараз спробую його спіймати. Покажу вам. Беру шматок хліба, ставлю маленьку джиголівку, надягаю і дуже швидко його ловлю. Дивіться. Ось такий от красень, дуже жадібно шмакнув і потрапив до мене на гачок. Їсти ми його не будемо, тому швидко його відпустимо. Давайте ще одного спіймаємо і додому. Оба! Ух! Я хотів сказати, я знаю цього сома, у нього на верхньому плавнику є колючка, ось такий от красунчик пузатий, жирний сом. Я не знаю, який це різновид, не такий, як у нас, принаймні у Черкасах. Отакий от міцний, пузатий, головастик. Красень який. Не поспішаючи, я йому подав приманку, прямо під ніс, кажу, на активний він. Він припливає, щось таке, нюхає чмак, туди колючки я склав. Тут масивна морда є. Отакий от кабасик. Ну, якось, усе не буду багато розповідати. Давай, пливи, братан. О, як добре, я його випустив дало. Маленька джиголівка, шматочок хліба. Я його надіваю на гачок. Злегка ліплю, щоб течія не змивала. Шукаю наступну жертву. Я можу форсувати події, тому що шнур у мене тут стоїть із запасом такий. Зараз обережно, щоб він мене не вколов. Я його візьму. О, цей не такий вже чорний, це такий жовтий, трохи іншого кольору, але порода, в принципі, та сама.
Розвідка міланськими каналами принісла успіх. Зробив замітки, підготував снасті і наступного дня в бій. А те, як я відірвався по ловлі головеня у цих каналах, дивіться у наступній передачі «Стрітфішинг на вулицях Мілану».